Майже 60 мільйонів гривень стільки відмили посадовці Укрзалізниці та екс-керівники Дніпропетровського тепловозоремонтного заводу. За даними СБУ, чиновники встановлювали на тепловози неякісні вживані запчастини. До оборудки вони залучили низку комерційних структур, які постачали продукцію під виглядом нової. Різницю організатори виводили на рахунки фіктивних підприємств та переводили у готівку. За висновками профільних експертів, такі запчастини могли призвести до аварій, зокрема травмування пасажирів та працівників залізниці, 12 посадовців отримали повідомлення про підозру.